Я щодо запитів хотів сказати, оці 41 запит, всіх 41? Які, да, вони пов'язані якраз з укриттями в освітніх закладах і з тою ситуацією, про яку озвучував щойно і колега, просто щоб було розуміння, у нас недостатньо місць в укриттях освітніх закладів. Тому ще 2 місяці тому ми дали доручення департаменту освіти надати повну ту інформацію, розробити алгоритм, який може бути доступ, тому що ще навчальний процес не відбувався. Зараз Рада оборони приймала рішення, відповідно ж, напевне, за інформацією виконавчого органу департаменту освіти про доступ 24/7, тобто і під час 24/7, тобто і під час освітнього процесу. У мене ще раз звернення до і Ради оборони Києва, і до департаменту освіти впорядкувати цю ситуацію, тому що післязавтра, точніше вже завтра, у нас починається навчання. Ми досі не розуміємо, як працюватимуть освітні заклади під час тривоги, який алгоритм, якщо у них недостатньо місць для навіть своїх учнів або в дошкіллі. А ми маємо ще й туди пускати людей, які будуть туди пробувати ховатися під час тривоги ззовні.